З острахом чекають на зиму у Ганьковиці Свалявського району. Село не газифіковане взагалі. Село не газифіковано, тому що у свій час знову ж треба було великі кошти, щоб провести газ у таке віддалене село. І щоб був далі якийсь економічний ефект. А так як у селі 156 дворогосподарств, то ніколи не було воно перспективним для газифікації. Ну, а зараз, коли газ підскочує і має таку ціну, це вже практично і нереально зробити. Дорого коштують і дрова. Селяни, які мають можливість, вже зараз заготовляють дрова на зиму. Пишувати в лісничі, стійте, забезпечувати сільдовами, я не можу. Однак, як виявляється, і тут виникають проблеми. Бачите, кругом села ліс, дров. 600 років рубали, так ніхто не зрубав цей ліс, село і далі зелене. Але з кожним роком стає гірше і гірше ті дрова десь брати. Того, що скажемо, купляти дрова у Держлісгоспі, виписувати на корені, як раніше було, не можна. Під саму заготовку не можна. На все треба рубочний білет. Рубочний білет, значить, валку має проводити людина з відповідними корочками, і пішло, і поїхало. Одним словом, доходить до того, що дрова, які ростуть в Ганьковиці, треба везти з Сваляви. Того, що спочатку везуться, бо такий закон, нічого не зробиш. Встановлений ринок лісової продукції через аукціон, де простим людям практично виходити неможливо. А якщо купляти в Держлісгоспах, то дрова дуже дорогі. Селяни кажуть, не знають, що робитимуть взимку. Обігріватися електрикою – теж дорого. Така ж ситуація і в державних установах. В сільській раді користуються старою кахельною пічкою, а в дитячому садку гріються з допомогою електричних обігрівачів. Бо в нас є обігрівачі, вони включаються тоді, коли, як кажуть, у зазначений час. В час зйомок термометр показав 15 градусів, а має бути 18. Однак включити зараз обігрівач не поспішають, бо кількість електроенергії, яку може використати садочок за певний період, обмежена, а зима тільки попереду. Дивимося, залежно, якщо немає морозів і якщо вже робиться дійсно студено, ми тоді включаємо, а зараз у групі ще не наскільки студено. Щоб провести опалення, потрібно встановити повністю систему обігріву – труби, радіатори та, звичайно ж, побудувати котельню. На все це у сільському бюджеті коштів немає. Тому про твердопаливні котли у садочку тільки мріють. Адже електричними обігрівачами небезпечно користуватися в ДНЗ, та й нагріти його так, щоб всюди була однакова температура, не можна. Однак іншого вибору немає.